Доброго раночку, ми з Мізурі. Отут такий балкон у нас, в цій квартирці, що ми орендували. Я так розумію, що це десь поруч. Боже, як прикольно там. Ну, така квартирка крута. Оля каже, ну тут нормально, мені каже, ще одну спальню, так можна жити. Дуже затишно, гарно спала, сонечко сяє. Коротше, я зробила собі каву, а це з парку. Я так купила, але каже, що їсти не буде, це таке чуро, тістечко таке. Всі дрихнуть. Джилета нібито нарешті в душ пішла. Насолоджуємося відпочинку. Сонечко сяє, як гарно. Чудовий день. Вже сьогодні їхати. Нібито хотіли десь, може, до озера поїхати, там полазити трошки, і будемо їхати вже додому. Нам звідси з готелю треба, по ідеї було в 10 виїжджати. Я попросила, можна трошки довше. Вони зробили в 11, бо ми приїхали пізно. Я кажу, блін, дайте нам виспатися, відпочити. Якось так. До речі, весь балкон сіткою обділений. Просто крутяк. Це день у мене. Мрія про таке, щоб ганок зробити такий. Я кажу, ні, не треба це. Коротше, щоб так сидіти. І комарин не закусували. На балкон я розумію, прикольно. Так, ми малу залишаємо за головну. Зараз поїдемо тут бензоколонка, десь була, купимо щось поїсти. Ну, ще трошки час є. Я хочу озеро знайти, тут десь озеро повинно бути. До речі, та не кажи. Дивіться, як у нас класно, це для нас. Ця дверь заходить в нашу кімнату з Джулієтою. Можна просто окремо бути. Ні, взагалі крутяцький готель. That's our room. Yeah, that's the door in our room. We can lock it up and it's just gonna be a bedroom and a bathroom, that's it. Yeah. Коротше, ми заїхали на бензоколонку з Ольгою. Купили, от я купила бутики, вона піцу змали і собі воду наповнили. Вона ще одну бутилку, пляшку пішла наповнювати. Хотіла показати вам краєвид. Це там десь наш готель. Воно, мабуть, не видно толком, але це дуже класно виглядає. І таке повітря чудове, просто клас. Стула несем. Ми вирішили на балконі їсти. Угу. Красота. Красота. Я в домике. Ти в домике? Моє сонечко. Це моє. Коротше, ми вирішили під'їхати до озера. Тут неподалеку. Простор. Це Table Rock Lake. Колись ми тут на такому пароході каталися. Роки тому з Дені ми купляли такий райд, типу, там ми їли, нам шоу показували, і оце все по озеру на човні. Це воно. А, красиво. До речі, там така дамба була височенна. Ми коли проїжджали. От тут лавочка, можна сидіти, блін, просто вдихати повітря, насолоджуватися краєвидами. Клас.
Маленький стіл. Майже Чорне море. Біле. Біле, окей. Клас. Тут приватна парковка для човна. Чогось. А може це якась компанія? Так, все, він вже пішов. Тільки не навернися. Мені не треба... Ой, Боже, праведний. Якщо він впаде і буде мокрий, він в машині не сидить. Ми тебе зверху прикрутимо. Щоб в тебе те саме, щоб ти висох. Красиво. Який простір. Але це, знаєте, це от озеро. А коли приїжджаєш, скажімо, до озера Мічиган, такий під'їжджаєш, і ти там реально думаєш, що це море. Воно таке громадне, що виглядає як море. Бо там не видно отих берегів, отак як інший берег видно звідси, там такого нема. Дуже-дуже велика. Якщо ти бачиш якийсь берег, то острів. Інший берег — це вже в Канаді. Клас. Так, ми приїхали. Тут такий резорт. Top of the Rock. Тут гарні краєвиди. Десь. Короче, знайти треба. Ну, ми поки їхали, гарні краєвиди були. Я просто не могла знімати їх. Ой, прикольно, так. О, люди вже тут фотаються. Вони знайшли свої краєвиди. Ой, дібусі. Не знаю, чи можна сходити, але всі ходять. Красиво. Так прикольно. Так, от тут є такі маленькі мікроавтобуси. І вони нас везуть в резорті, де ми хочемо. Там якийсь ресторан є, ми хочемо, там краєвиди гарні, нібито. Ну, коротше, їдемо туди. Ось так, якщо ми по траві пойдемо, і туди. Може не пойдемо. На що, може вернемося? Вернемося, так? Може, ми там вже стільки краєвидів побачимо, що вже нічого не захочеться. Thank you.
Ушка яка. От це сінкхол. Коротше, колись тут був гольфовий, ну коротше, трейлс, там гольф грати. І десь в один чудовий ранок, чудовий, в 5 ранку, це все погрузло на 60 футів. І коротше, все, нема гольфа. Тепер тут сінкхол. Будь здоров. Якась церквушка, чапа тут. Ага. Прикольно. So racist. Краєвидами на озеро. Боже, як класно. Тут ще трошки гольфу, гольфового корту залишилося. Все інше тютюкнулося. Ой, який там патіо. Скупую камінчики. Каміна. Красиво. А як до цієї церквушки дійти? Це люди збираються коло камінів і дивляться на захід. Тут красивий краєвид на захід. Прикольна статуя. Звичайна скульптура. Прикольно. Прикольна така лампа. Мені ще внизу відбити тобі. Нам прислали особистого водія, тому що ми їдемо вниз до кав'ярні. Кав'ярні. І нам особисто замовили водія. І міні-автобус чисто для нас. Це сінкхол. Нас привезли сюди. До речі, це от в цьому, в цій будівлі Деніан двоюрідний брат одружився. Там ще церквушку ми проїжджали, де вони вінчалися. Стільки спогадів. Санта. Яка кав'ярня затишна тут. А водій каже, заходьте внутрі, там взагалі дуже прикольно.
О, тут кофе. Запах такий. Красиво. Де ж таке озеро є? Як красиво. Тут можна сидіти. Та не кажи, кав'ярня затишна така. А краєвид який? Так, я замовила поїсти собі бегл з лососем і Джульєтті чилі з бізона. Ніде не хочу, можу десь там. А це оця будівля, де весілля було. Таке весілля було просто крутєзне, мабуть, найкраще в Америці. А я була дуже багато, дуже багатих весіллях. Це було найкраще. Тільки ми не бачили нічого цього, бо темно було. А що, да? Вона сказала, тут краєвиди. Чилі не острий. Не острий? Окей. Okay. Я заказала таке. Коротше, вийшло сонечко і почало припікати. І ми вирішили, що все ж таки краще бути внутрі. А, прикол. Джульєтта зрозуміла, що забула телефон і не знала де. Забігла внутрі шукати його. Я кажу, ти що, забула його на автобусі? І в той момент зупиняється наш водій, який сюди нас привіз. І з телефоном, коротше, мем, коротше. Такий просто чудовий час, як тільки ми зрозуміли, що вона його десь забула, він його привіз. Так що ми в захваті, у нас чудовий день, так, Ольга? Це просто магія. Я не можу повірити взагалі в це, що ми тут, що за нами прислали персональний автобус, щоб провести в таке гарне місце, безкоштовно. Я просто не можу в це повірити. В'їзд в цей резорт, куди ми поїхали, $10. Потім ти береш автобус і за безкоштовно їздиш. Так, десь нам чудово. Так, це мій бутерброд. Ну, цибуля одразу буде звідси йти. Це Нікін круасан вона хотіла. Джульєтний бізон чилі з бізона. Ольги теж чилі з бізона. А що в тебе? Паніні. А що в ньому? Ну там что-то. Смотри, вот это Бекон? Масло для круассана, а вот это нужно, а это мед поливать на него очень вкусно. А, классно. Всем смешно, кто есть. Я внутри игрушки новорічні. Це, я думаю, запалюють. Ви знаєте, припікає! Припікає! Ого! Короче, ми підемо погуляємо трошки коло озера. Ми к этим медведям бо через ніс. Папа? Як тут красиво. Ведмеді, такі зірочки. Яка ж ти маленька, Вероніка. Подимай. Wow, that's huge. I think we're gonna go this way, where two more going. By the big lake. Oh, there's really not much there. Oh,
Будет чудово. Нормально. И вона хоче. Awesome. Боже, як це красиво виглядає. Ця вода на сонці. А от там на цьому холмі дома. Люди там живуть. Клас. Дивляться на це все щодня. Вдихаються повітря. А для нас це відпустка. А для них повсякденне. О, тут ще й столи є. Поки сонечко зайшло, ми сюди, бо воно прям спекотно було. Отакий причальчик тут. Jumping or diving from dock is prohibited. Коротше, без є всяких стрибань і нирянь, пернань. Воно таке чугунне все, диви. Ну так що, щоб не унесли, блін. Клас. Я хтось орендував он. Катамаран. I'm not sure about today, but that will take quite a long time. But yeah, we don't have that much. We really need to be thinking about getting back. Мам, смотри. Вау, almost to the... Вау! Я не знаю, що я там зняла, але він нормально майже до берега. I thought it was underwater, but it jumped. Yeah. Awesome. Боже, Ніка, що ти там біла делаєш качка на краю? Може, це... Оттуда, Ніка. Може, це домашня? Звідкись? На краю не собирайте дрова. Ой, гарно. Домик. Хтось там вийде собі і насолоджується каву пити. Це справжня ялинка? Так, клас. А вона ще й в вогниках. Угу. Це декор. Так, це такі брів'янчаті домики на оренду. Хоча б там дві ноги. Ні, ну якщо ти замовляєш великою компанією, то такий домик можна, ну, нормально. Кожен заплатив свою частину і норм. Ну так, тут прикольно. Дивіться, який приколян. Коротше, тут фовілери з такими рогами. Квадроцикли. Квадроцикли, це по-нашому, окей. От. Це як олені. Ідіть, я сфоткаю, ідіть сюди. От. Dancer and Dasher and... А там воно Рудольф червоний. І тут карета, блін, сані. Човен сані з Сантою. От так. Прикольно. Мала вже осідлала оленя. Оленя. Чиля така ж. Де тінь? Воно реально спекотно сьогодні. Блін, я... В сукні з довгим, ні, три чверті рукав, мені спекотно. А, окей, тут прохолодніше. Do you feel the smell? От ці, що воно там, можжевельники. Кедри чи що? Коли на автобусі це проїжджав, така дорога, водопад. Де через дорогу і от сюди. І він просто оце через цю воду проїжджає. Це
ця церквушка, це де день двоюрідний брат вінчався. Це прям в резорті цьому. Вау! Так, ми вернулися до візитор-центру. Робимо зупинку, до туалета, все інше, і додому. Все. Але приїжджали, і Ольга каже, ну дивиться, там мені не все видно було, але каже, Марина, наступного разу треба розкошелитися і на гольф-картах тут покататися. Тут бере 3 години, щоб проїхати все, але каже, там дійсно дуже класно. Може якось. Так, ми вже вдома. Мій красен сумував за мною. А я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч. І бабай.